Смерть 15-річного підлітка, який з минулого літа перебував у комі, викликала справжній народний гнів у Туреччині. Хлопець йшов до магазину та випадково потрапив в епіцентр подій, коли поліцейські розганяли натовп. Він отримав тяжке поранення в голову, яке стало фатальним. Турки звинувачують у всьому уряд. У смерті винні лише урядовці, адже за їхніми злочинними наказами діяли поліцейські. Я думаю, що далі буде більше, якщо їх вчасно не зупинити. Жертв буде багато. За останні дві доби унаслідок жорстких сутичок з поліцією поранення отримали 135 людей, серед них 27 поліцейських. Натовп став майже некерованим. Люди руйнують все на своєму шляху, б'ють ліхтарі, машини, вітрини магазинів, білборди тощо. Кажуть, назад шляху немає. Я дуже засмучений тим, що відбувається в моїй країні. Я закликаю людей заспокоїтися, адже все можна вирішити мирним шляхом та уникнути кровопролиття. Життя людини – це найдорожче. Тим часом уряд на чолі з Реджепом Таїпом Ердоганом у відставку поки що не збирається. Головний аргумент – на реалізацію реформ, які вони впровадили, потрібен час. Згодом громадяни Туреччини мають відчути їхні позитивні результати.